коли ми розглядали систему НТУ, НТУ-крипт, у нас виникали такі специфічні фактор-кільця. Специфічні фактор-кільця, там, серед членів на Z по певному ідеалу. От, у 2009 році ще один математик Вадим Любашевський ввів певну модифікацію задачі навчання з помилками, яка визначається ALWU, де A stands for ring. Це аж ніяк не кругла задача з помилками, це задача навчання з помилками на кільцях. В чому відмінність? Ну, вона не дуже велика, але вона є. Відмінність в тому, що ми дивимося на векторі A не як на не тільки, верніше, як на векторі з Z степені N чи Z степені N, а ми на них дивимося як на елементи фактор кільця. Тобто ми розглядаємо, давайте розглянемо той випадок, який нам найбільш цікавий, значить, розглядаємо кільце RQ, яке є нічим іншим, як сам себе кільцем ZQ з X профакторизувати по многочлену, по ідеалу проведеного члену під степені D плюс 1. Причому, ну, насправді, тут не обов'язково брати конче такий многочлен, хоча, мабуть, не існує в перекладі криптосистем, де б розглядався якийсь інший. Ну, N2, правда, контрприклад, але ясно, що це все, так мовити, інспіровано N2. Так, там було у нас x степені n велике, мінус 1, якщо пам'ятаєте, да? Це круговий многочлен. Тут ось такий прийнято розглядати, причому ось це число D – це степень V. Степень V. Ну, зокрема, це може бути 1. Це конкретний степень V. Степень V вибирається виключно для рахування перформансу. Тобто, щоб рахувати було швидше. Можна такими блоками це все брати. Отже, беремо таке кільце. Так? Що таке його елемент? Що таке елемент А із РК? Елемент А із РК – це насправді, ну, як ми знаємо, многочлен степені меншого, ніж D. Степень строго меншого, ніж D. Що це саме, що можна розглянути, як вектор. Вектор довжини D над D. Ну, ми вже знаємо. Ми просто вибираємо коефіцієнти, скажімо, в порядку там, зростання степенів чи спадання степенів, як ми домовимося. Це не принципово. От. І тоді це просто вектор над Z. Тобто, з точки зору, скажімо, представлення даних, що тут? Що тут? Це рівно одне і те ж саме. Це одновимірний масив інтів. Все. Але з точки зору математики, ну так, да, це вектор, який там можна множити на скалярі, додавати між собою. А тут у вас з'являється нова унікальна можливість. Такі вектори можна множити між собою. Причому правило множення дуже просте. Яким буде правило множення? Ну, ми його вже обговорювали, коли говорили про це укрипті. Значить, правило множення таких векторів дуже просте. Значить, що треба зробити? В першому кроці їх треба помножити як звичайні многочлени. І на другому кроці треба взяти розкачу відділення на х степені d плюс 1. А другий крок, насправді, відносильний такому кроку 2-3. Значить, що значить, що ми беремо остачу ділення на х степені d плюс 1? Це означає, що ми всі степені вищі рівні d
міняємо на степінь, ну якщо це степінь К, ми його міняємо на степінь К-D і міняємо знак. Офіційно. Віднімаємо старше від молодшого, так? Щось таке. Ну, тобто ми, скажімо, якщо у вас був там степінь X, степінь D, так, то він у вас трансформується в мінус 1. Ну, тому що X степені D плюс 1 – це 0 в нашому факторфіці, тобто X степені D – це мінус 1. Відповідно, X степені D плюс 1 перетворюється в мінус X. X степені D плюс 2 перетворюється в мінус X квадрат і так далі. Найвище, що в нас там може вийти, це X степені D мінус 2, перепрошую, 2D мінус 2, і воно у нас трансформується в мінус X степені Значить, мінус з'являється за рахунок того, що тут була плюс одиничка. У випадку факторизації за круглим членом там була мінус одиничка, і тому ми просто міняли степінь на d менше. Зокрема, що означає це правило при множенні на x? Такі базові множення – це просто множення на x. Давайте зрозуміємо, якщо у вас є многочлен якийсь, а1 і так далі, а1 мінус 1, так, і ми його множимо на многочлен x, ну, ікс у нас буде записуватися як 0, 1, далі 7, так? Значить, що це буде? Помножити на ікс означає, що всі степені зростають на одиничку. Тобто нульовий степень стає першим, перший, другим і так далі. Найцікавіше стає, настає на d мінус першому степені. Він стає детим. Детого у нас нема. Ми повинні замінити за цим правилом. Ми повинні з нього зробити мінус одиничку. Отже, ми просто повинні останній коефіцієнт поставити на перше місце та щось протилежним знаком. Тобто тут буде в нас мінус а1 мінус перше, а далі пішли всі коефіцієнти а0, а1 і так далі, а1 мінус 2. Тобто множення на х – це просто циклічний сум нашого вектора з заміною знака в останнього коефіцієнта. Ну, насправді це базова операція, яку от треба один раз реалізувати, і через неї виражається насправді множення. До чого я веду? І де з'являється L1? А, ну, я вже сказав, що ми хочемо отримати якісь додаткові рівняння, маючи лише одне. Якщо ми тепер будемо знати, що наші вектори 1m – це не просто вектори там, з ку степені n, а вектори з кільця q, так? І крім того, ми будемо знати, що тут у нас стоїть не скалярний добуток, а добуток в нашому кільці, так? Тоді нам автоматично треба підкрутити оці параметри, тобто B1 і шум повинні братися не із кільця ZQ, а повинні братися з кільця RQ. І тоді ми отримаємо от задачу, яка називається RLE. Так? Тобто на вхід RLE але теж на RP. Тут вже велика відмінність, вже розподіл на іншій множині, на іншому кільці, насправді. От. І ми беремо B1, B2, знову ж таки, намірно розподілені на RP. І в нас виникає наступна система. Це вже не є система лінійних рівнянь в певному сенсі, так? Тобто її можна перетворити в систему лінійних рівнянь. А виникає така система. Значить, А1 помножити на х, додати L1, це буде B1. Значить, це рівність уже в RQ. Зверніть увагу. Ми множимо вектори в RQ, додаємо шум з RQ, отримуємо результат з RQ. Тобто це рівність векторів, це не скалярна рівність.
так само на 2 на х плюс так званий мега 2 і так далі, а m на х додати m в лінії бм. От і це у нас дві зірочки. Так, і задача навчання з помилками над кільцем. Real learning with errors полягає в тому, що на вхід нам приходить параметрами там у які ще є параметри, де такі, так? От, на вхід нам приходить набір паузи АМ, а також Б АМ, і на вихід нам треба знайти Х таким, що виконувалося дві. Насправді, це в певному сенсі окремий випадок LVE. Чому? Тому що якщо ми подивимося, скажімо, на першу рівність, то її можна інтерпретувати як делінійних рівнянь. Звідки беруться ці делінійних рівнянь? Ну, просто прирівняйте всі координати, зліва і справа, так? Зліва і справа у нас стоїть вектор довжини d. Тут прирівняйте всі ці координати, у вас виходять абсолютно лінійні рівності. Але який вигляд мають ці всі рівняння? Всі ці рівняння насправді легко породжуються з одного, тому що ми знаємо, що відбувається перемноження на х. Ми знаємо, що це циклічна перестановка заміною знака перенесеної координати. Тобто всі ці рівняння, вони насправді породжуються з одного. Тобто з точки зору системи, тут записано в d разів більше рівнянь, ніж в задачі LVE. Це компактніший запис, який містить більше інформації. І от з точки зору якраз перформансу для криптосистем це важливо. З точки зору стійкості, тобто складності, Любашевський теж довів, що RLVE, вона нічим не легша, ніж LVE. Це гарна новина з точки зору криптосистеми. Тобто, якщо ви базуєте криптосистему стійкості, якої будуєте криптосистему стійкості, якої базується на RLVE, то вас чекає зумовний успіх. От. Ну, в чому насправді складність побудови? Це, звичайно, виборі параметрів. Так. Виборі параметрів, тому що коли ви повинні згенерувати параметри криптосистеми, у вас, зокрема, виникає задача навчитися брати семпли згідно розподілу хід. Скажімо, про хід там багато чого відомо. Що це там дискретний гаусський розподіл, відомо середнє квадратичне відхилення, розподілення, все це відомо, все це дуже чудово, але навіть рівномірних розподілів, звичайно, ж не буває на практиці, але як згенерувати хід – це окрема задача, це ціла наука. Тобто згенерувати коректні параметри можна тільки наближено. В цьому проблема. Так? Коли ви генеруєте параметри для RSA, ви все рівно в кінці запускаєте детермінований алгоритм перевірки простоти, і ви гарантовано знаєте, що ви таки побудували прості числа. Там все строго доведено. Тут, насправді, неможливо довести, що ви вибрали параметри згідно хід. Ви тільки наближено знаєте, що їх вибрали згідно хід. Ну, така виходить. Нечітка. Нечіткий вибір параметрів. І з тим нічого не зробиш. Чи можна тільки статистично? Тобто ваш генератор, так, його можна там довго запускати, він буде генерувати класні параметри, але з мільйонного разу він помилиться. І на мільйонному разі комусь не пощастить. І він своїми параметрами буде швидко зламаний. Тобто нападнику залишається тільки чекати свого моменту. Правда, ніхто не знає, коли він настане. Або гірша ситуація. Вам продали гарний хі-генератор з бекдором. Тобто він нібито хі, але й не хі. Тобто міняється там якийсь один біт, і він перестає бути хі розподілом. І цей один біт можна змінити, скажімо, якимось патчем. От там, вибачте, ви там один коментар забули відкоментувати, знаєте. Так. Ну що, взяли я тепер трошки краще чи ні? Чи ще гірше стало? It's ring, да. Нічого. Понятно, вже все. Так.
Я повторюю, що з точки зору застосування, найскладніше, що тут є, це навіть якщо ви знаєте математично, яким умовам має задовольняти хід, це реально імплементувати генератор, який буде семплити дані згідно цього розподілу. Це окрема задача. Її можна тільки наближити. Не може бути, в принципі, не може бути точно. Так, да, можна тести якісь там писати, так як пишеться. Ну, але з тим нічого не поробиш. Хочете мати стійкість до квантових алгоритмів, мусите миритися з такою нечіткістю, як було так.